Сорт черешні Джерело, суперранній, стигне. Також зараз стигне разом Валерій Чкалов. Птиця пошкоджує ягоду, потрібно захищати, відлякувати. Є люди, які використовують різні електронні відпугувачі, звукові. Хтось робить пугала різного типу. Я вже декілька років використовую два такі варіанти. Це компакт-диски, хто б що про них не говорив, але вони гайдаються, коли є вітер, сонце, і вони реально відлякують птицю. Допомагають. Чим більше ви їх зафіксуєте на дереві, тим краще, під різним кутом, щоб можна було відлякувати. Звичайно, що сорти, які зараз ще достигають на ранній стадії розвитку, наприклад, ось сорт Регіна, вона ще ось така, її ніхто зараз не буде чіпати, після того, як зберемо сорт Джерело, Валерій Чкалов, перемістимо на Сильвію, Регіну, Василису та сестричку. Та Драгана жовта та приусадібна. Ось така зараз Сильвія. І та інший момент відпугування зараз покажу вам. Звичайні бляшанки. Звичайно, що ефективність від них менша, тому що потрібно їх гайдати. Але ось така конструкція. Шпагат, який йде до самого будинку. І біля будинку можна смикати та не бігати кожну хвилину сюди. Ось я зараз роблю такий рух інтенсивний. І ось так конструкція спрацьовує. Та он. І відлякують. Якщо хтось знає, як можна ще краще боротись, пишіть. Цікаво, реально, тому що кожного року складно вигадувати на 2 тижні суперкруті методи захисту. Всім гарного дня, вподобайка, скоро будемо смакувати.